І тому я... Чи я радий цьому? Ні. Я вважаю, що пріоритети не змінились. Для мене особисто війна номер один. Чи повинен я знаходити часу більше на боротьбу з корупцією? Так. Чи ми це будемо робити точно? Але у мене немає, як вам сказати, дуже багато часу на те, щоб займатися деталями. Бо є дійсно дрібниці. Якщо ти хочеш побороти, скажімо так, назву місцеву бруківку, то я не можу боротися з бруківкою кожного міста. Не кожного, не хочу ображати владу. Є дуже різні, порядні люди. Багато у нас в країні, слава Богу. Тому і боремось. Є фундаментальні рішення. На них я звертаю увагу. Наприклад, корупція. Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримується законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство. І дуже важливо, щоб не перекручувати гайки і не дивитись на кожного разу, а на той чи інший гострий, кричущий випадок. Ми повинні запроваджувати системні речі. І навпаки, до речі, ви згадали про антикорупційні органи, багатьом із хлопців і дівчат, які там працюють. Я дуже вдячний, але вони повинні пропонувати знов-таки системні рішення. Не вийде так, що просто сказати, у нас чогось не вистачає, нам трішки більше колективу до слідства доєднати. Цього замало. Системні рішення. Саме так борються з корупцією. Не можна так само говорити приклади про березень. Це дуже гучно. На нас сьогодні дивляться як на взірець, чесно кажучи, міцності, і розбивати цю міцність через внутрішні сварки просто неможливо і небезпечно. Я на все, що відбувалось в березні місяці, дивлюсь під сумнівом. Тому що коли держава каже роздавати зброю всім по закону і по праву захистити себе, я б так не сказав. Це поза законом було. Деякі речі поза законом. Але є закон сучасного часу. І лютий березень, ну вибачте, це була боротьба за виживання. За те, щоб у нас була Україна. І багатьох представників правоохоронних органів, будь-яких, всіх, їх просто не було на місці. А дехто і тікав, скажімо так. І тому при всій повазі, але це дуже важливий момент. Я завжди кажу, я завжди запитую, це яка справа? Мені кажуть, це квітень. Ну, треба думати, дивитись. Є якісь докази? Ну, нещадно карати, саджати, але вирок повинен бути суд. Вироком не може бути вулиця. Інакше ми не будемо ні в ЄС, ні в НАТО, ніякої перемоги України не буде. Це важливий момент. Перемога одна, пріоритет перемоги – наша земля, але другої частини буде. Перемога внутрішня над корупцією. Повага повинна залишитись. Тому березень – дуже складний місяць. Я б на це б звертав би особливу увагу. Моя порада, нехай вони роблять свою працю, вони її знають, роботу, немає питань. Що стосується прирівняння корупції до держзради на військовий час, я думаю, що це буде дуже серйозний інструмент для того, щоб навіть не думали. Ось і все. Але це не розстріл, це не сталінізм, це якщо є докази, людина повинна бути за ґратами. До закінчення війни це може бути прирівняно? Чи війна може закінчитися швидше? Ми всі хочемо, щоб війна закінчилась швидше, але тим не менш це точно для того, щоб відповідний інструмент було задіяно якомога швидше, і я думаю, що в парламент це отримає найближчий тиждень, і далі все на боці, гра на боці парламенту вже.